За головну нагороду – Кубок України зі спортивної аеробіки та фітнесу – змагалися спортсмени із 18 міст України. Організатори стверджують, що навіть і не розраховували, що буде така кількість людей. Продемонструвати свою майстерність приїхали навіть спортсмени із сусідньої Молдови. У нас просто нет соревнований таких, как у вас, и приехать на соревнования и показать себя – это большой стимул, как бы, поэтому мы вот и приезжаем. За виступами уважно слідкували дві бригади суддів. Кажуть, оцінювати спортсменів було непросто, але намагалися це робити об'єктивно. Есть четкие критерии, которые мы оцениваем. Это имеются судьи по артистичности, которые оценивают хореографию, презентацию, постановку композиции, судьи по исполнению, которые судят исполнение сложных элементов, и судьи по сложности. Організатори турніру зробили все, щоб він пройшов на гідному рівні. У перші два дні гімнасти змагалися у спортивному залі Палацу культури. В суботу вже стали відомі переможці та призери вікових категорій – діти та кадети. У цей же день пройшли відбіркові старти для юніорів та дорослих. В останній день змагань для зручності спортсменів, суддів і глядачів було прийнято рішення фінали всіх видів програм проводити у концертному залі. Вообще, мне очень понравились соревнования, очень хорошо организовано, спасибо. Отличный дворец культуры, вот, хорошая сцена. Надеемся, конечно, на лучшее, на победу, как и все спортсмены, мы стараемся. Зазвичай найбільш видовищними є змагання з фанку. Це окремий напрямок в аеробіці, який включає у себе всі найсучасніші тенденції танцювального мистецтва. Серед визнаних майстрів фан-культури на цих змаганнях вперше взяла участь нова команда з Києва «Талісман». Підготував її учасник першого проєкту «Танцюють всі» наш земляк Денис Мергуязов. Він не приховує, працювали довго і приїхали за перемогою. Мы решили себя попробовать в спорте, фанк, вот фитнес. Посмотрим, на что. А вообще цель, какую вы цель ставите? Первое место. Взагалі ж, за результатами змагань, головна нагорода – Кубок України зі спортивної аеробіки та фітнесу – восьмий рік поспіль залишилася у Донецькій області. Чимала заслуга в цьому – команди ФСК «Олімпійський» з Красноармійська і «Бригантини» з Димитрова. Перші отримали 14 золотих, 9 срібних та 1 бронзову нагороду. Другі – 35 золотих, 27 срібних та 15 бронзових нагород. Наверное, мы достаточно много работаем, чтобы добиться этого успеха. Наверное, желание детей, желание родителей, желание тренеров, чтобы все у нас было хорошо. И действительно, Кубок Донецкой области, наша команда играет немаловажную роль в этом зачете кубковом. А в Донецкой области кубок стоит достаточно давно. Всього на змаганнях було розіграно 375 медалей. Малі кубки чемпіонату України отримали також команди із міст Житомира, Сум та Запоріжжя. А прекрасним подарунком для всіх присутніх став показовий виступ команди «Бригантина».